на саня, на прозору стоїть, Монтіра освекла ліцу кожного нега. Кога хто чека, світи самі люди, откуда ми тут? Світи самі люди, де ліс падаю. Отець Маккензі зна така слушати нече, а пробує зпрема. Нікого нема, земля земальські, ніє габріка, он чарапе крпи у ночі. У своїй самочі світи самі люди, откуда ми тут? Світи самі люди, де ми спадаю? Отець Маккензі уздала гроба і пращаве отресе руке. Вечі де муке, світи самі люди, покуда ми тут? Світи самі люди, де ліс падає?